Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого. Прилинь бурею вітрів кавказьких, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революцій, радісним гомоном софійських дзвонів. Нехай душа моя в тобі відродиться, славою твоєю опроміниться, бо ти – присвята все життя моє, бо ти – все щастя моє. Задзвини мені брязкотом кайданів, скрипом шибениць в похмурі ранки, принеси мені зойки катованих у льохах, у тюрмах і на засланнях, щоб віра моя була гранітом, щоб росла за взяттям міць, щоб сміло йшов я в бій, так, як йшли герої за тебе, свята, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь глум катів твоїх, невинну кров помордованих дітей твоїх, величну смерть героїв української нації і тисяч інших незнаних нами, що їх кості порозкидані або тайком поховані. Спали вогнем життєтворчим всю хволість у серці моєму. Страху нехай не знаю я, і не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух, загартуй волю, в серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів, для тебе в чинах нехай знайду я смерть. Солодку смерть в муках за тебе, і розпливуся в тобі, та вічно житиму в тобі. Відвічна Україно, свята, могутня й соборна. Україна! Слава нації! Свято! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад...